Вітаю вас в ефірі випуск найважливіших новин станом на четвер, 12 жовтня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги готові розказати про таке. Круглий стіл. Як заощадити на комуналці уже з початку опалювального сезону? Срібний мольберт. Наймасштабніший арт-конкурс триває в Ужгороді та Хусті. Професійне свято. День готельєра відзначали в Мукачівському державному університеті. З найнаших. Юна берегівчанка здобула титул «Мініміс світу 2017». В Угорщині готують акцію самовизначення для Закарпаття. Міністерство закордонних справ України направило ноту протесту до Будапешта у зв'язку із інформацією про наміри провести цю акцію. Про це повідомив голова МЗС Павло Клімкін. Цитую, це що, Будапешт підтримує сепаратизм? Негайно направили ноту протесту з вимогою заборонити цю провокацію. Впевнені, Угорщина й надалі поважатиме територіальну цілісність України, наголосив він. Як відомо, 26 вересня уряд Угорщини заявив, що блокуватиме усі подальші рішення Європейського Союзу, спрямовані на зближення ЄС з Україною через закон про освіту, який ухвалила Рада і підписав президент. СБУ попереджає про можливу масштабну кібератаку на державні структури та приватні компанії. Основна мета зловмисників – порушити штатне функціонування інформаційних систем, що може дестабілізувати ситуацію в Україні. Фахівці СБУ отримали дані, що атака може бути здійснена з використанням оновлень, в тому числі загальнодоступного прикладного програмного забезпечення. Механізм її реалізації буде подібним до кібератаки, проведеної у червні 2017-го. Для попередження несанкціонованого блокування інформаційних систем необхідно дотримуватись таких рекомендацій. Оновити сигнатури антивірусного програмного забезпечення на серверах і робочих станціях. Здійснити резервування інформації, що оброблюється на комп'ютерному обладнанні. Забезпечити щоденне оновлення системного програмного забезпечення, у тому числі ОС Windows, усіх без винятку версій. Народні депутати підготували законопроект про розмитнення автомобілів із іноземною реєстрацією. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна. За її словами, концепція законопроекту дещо відрізняється від тієї, яку обговорювали з активістами, що виступають за легалізацію авто із єврономерами. На її думку, головна причина, за якої автовласники не хочуть розмитнювати автомобілі, це не розмір акцизного податку, а все через те, що ще є сплата ввізного мита 8,5% ПДВ, 20% від вартості авто. Цитую, ми повинні підійти зважено і на якийсь період прийняти таку шкалу акцизного податку, щоб кожен громадянин, який захоче, зміг привезти старий автомобіль, зазначила голова парламентського комітету. Южаніна також заявила, що лібералізація повинна застосовуватися із коефіцієнтом незалежно від віку автомобіля. 12 жовтня депутати Мукачівської районної ради зібралися на засідання 8-ї сесії, аби прийняти важливі рішення щодо розвитку краю. На порядку денному 10 питань та різне. Серед них і наболілі – ремонт доріг, підтримка первинної медико-санітарної допомоги, програма «Турбота» тощо. Детальніше про сесійні рішення Ірина Ковальчук. 28 депутатів Мукачівської районної ради на засіданні 8-ї сесії затвердили процедурні питання та перейшли до порядку денного, у якому 10 питань та різне. Почали з наболілого – ремонту доріг. У бюджеті 2018 року, державному, тобто який буде прийматися Верховною Радою, в проєкті написано, чітко записано, що дороги місцевого значення передаються на район. Тобто районну раду, адміністрацію. В бюджеті державному на Закарпатську область йде 240 мільйонів. Зрозуміло, що якась частка, хоча б десь від 10 до 15 мільйонів, ми думаємо, що це отримати. Депутати затвердили програму будівництва капітального поточного ремонту, реконструкції та утримання доріг Мукачівщини на 2017-2021 роки, яка передбачає відновлення 20 найбільш проблемних ділянок автошляхів. Також підтримали депутати і збільшення фінансування програми «Турбота» на 2017 рік. Підтримали коштами районної скарбнички і первинну медико-санітарну допомогу. 250 тисяч, які були у нас на програмі нефрології, їх виплатили. Було там 1 250 000 прохання центру нашого медичного перерозподілити на безкоштовні ліки. Крім цього, ще буде 300 тисяч.
Підняли і проблемне питання – скорочення штатних одиниць Центру первинної медико-санітарної допомоги, яка обслуговує приблизно 101 тисячу жителів Мукачівщини. Скорочується на 23,5 ставок. Якщо в цьому році ми мали 58 мільйонів на утримання цієї ланки, звичайно, зараз у нас лише буде десь 38. Практично ми не зачіпляємо ні одну людину. Тут пішли десь лишні ставки, там 1,25, 1,5, розумієте, тобто фізичних осіб немає. Що вже стосується слідуючого року, ну там, звичайно, прийдеться щось і урізати. Якщо не зміниться, всі чекають, що буде медична реформа. Затвердили депутати технічну документацію про нормативно-грошову оцінку кількох земельних ділянок, від оренди яких планують отримати кошти. Заслухали і звернення сільських голів. Потенційний інвестор, який виявив бажання почати спортивну футбольну академію на території сільського театру. Неналежне фінансування цього проєкту, ці роботи призупинено. Я дуже би попросила вас, якщо ми фінансуємо, дофінансуємо генплан Нижньому Коробцю. Там планується побудуватись за гроші угорського уряду футбольна академія, 5 футбольних полів, басейни, готель, гуртожиток і ціла школа для підлітків наших Закарпаття. Дану пропозицію підтримали депутати і проголосували за виділення майже 100 тисяч гривень на генплан проекту. І на кінець отримали відповідь від правоохоронних органів про санаторій «Перлина Карпат». Всі як один сказали, що все розбирається, порушена справа, вона занесена в реєстр, ми чекаємо, які будуть результати. Але там шахрайство дуже на такому високому рівні зроблено. Ми хотіли його оголосити безгосподарним, потім, як проходить термін, береться у власність району. Тобто розпоряджатися, можна і продати його, чи ще щось, але розпорядитися. Вийшло, що за 2 мільйони гривень хтось купив такий великий комплекс. Сесію не закрили, аби продовжити роботу на другому пленарному засіданні. Із 15 жовтня у Мукачеві розпочнеться опалювальний сезон. У зв'язку зі значним зниженням середньодобової температури повітря цей період для населення міста та для бюджетних установ, закладів освіти, культури та мистецтва, інших соціальних об'єктів стартує уже за кілька днів. В Ужгороді відбувся круглий стіл, метою якого стало обговорення енергоефективності оселі як єдиного шляху до фінансового заощадження. Захід зібрав представників місцевої влади, громадських організацій, голів ОСББ та усіх зацікавлених ужгородців. Як саме заощадити на енергоносіях в умовах ринкової вартості комунальних послуг, тепер знають і мої колеги. Тож, подробиці далі. За ініціативи громадського об'єднання «Фундація розвитку громадянського суспільства» в обласному центрі відбувся перший круглий стіл, присвячений проблематиці енергоефективності помешкань. Як розповідають організатори заходу, останніми роками ця тема стала чи не найактуальнішою для кожного українця. Адже в умовах ринкової вартості за енергоносії важливим для кожного залишається зберегти тепло в оселі, тим самим заощадивши свій сімейний бюджет. Ціни на енергоносії, на жаль, ринкові. Час, коли вони були не прив'язані до реалій, закінчився, і маємо те, що маємо, тому треба вже зараз думати про те, як ефективно використовувати ту енергію, яка надходить в оселі кожного закарпатця. Тому такі наші заходи, ми розпочинаємо цілу серію і хочемо, щоб максимально ефективно донести всю інформацію для пересічного мешканця нашого краю. Спікерами круглого столу виступили представники міської влади, банківських структур, координатори програм щодо енергоефективності. Цільовою аудиторією для них були голови ОСББ та всі зацікавлені ужгородці. Розпочали із загального, а саме заступник Ужгородського міського голови розповів присутнім про роботу міської влади в сфері енергоефективності бюджетних установ. Міська рада прийняла три програми, і станом на сьогодні є три програми, які розраховані на допомогу цьому напрямку. Це перша програма реалізації проєктів програми ЄСПРОН, місцевий розвиток орієнтований на громаду, яка підтримувала проєкти ОСББ. Значить, місто Ужгород стало учасником даного проєкту і разом із містом Куст, значить, було його
відібрано у ході конкурсного відбору. Тож до приватного помешкання або ж ОСББ, то одним з напрямків на шляху до енергоефективності помешкань є так звані теплі кредити, які видаються державними банками вже протягом останніх 3 років. Тільки в Ощадбанку такою послугою скористалось більше 3 тисяч закарпатських сімей. Для того, щоб отримати даний кредит, необхідно зробити декілька простих кроків. Перше – це зібрати пакет документів, які невеликі. Тобто це є паспорт, код податковий, це є довідка про доходи і рахунок на цей товар, який необхідно придбати. Умови кредитування теж є зручними, тому що вони прості. Термін кредитування – до 36 місяців. Перший внесок – від 10% річних. Комісія за надання – 4,3%. І відшкодування складає від 20 до 35% річних. За словами спікерів, важливий механізм заощадження – перехід на альтернативні види енергоносіїв. В області цей шлях є пріоритетним для бюджетних установ. Щороку заклади охорони здоров'я, освіти та адміністративні будівлі відмовляються від газового опалення, переходячи на тверде паливо. Хоч він ще не завершений, однак в цьому напрямку вже досягнули суттєвих результатів. Незважаючи на сприятливі погодні умови, дорожні фірми, у тому числі й дуже потужні закордонні компанії, які цього року заїхали в область, змушені призупинити ремонтні роботи через відсутність витратних матеріалів для виробництва асфальту. А причина – відсутність залізничних вагонів та локомотивів. Про це заявив голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Цитую. Потужні фірми збудували в області сучасні асфальтобетонні заводи, які здатні виробляти необхідну кількість сировини, але не можуть цього зробити, бо «Укрзалізниця» не дає вагонів на доставку витратних матеріалів з інших областей України. А якщо кілька вагонів і знайдеться, немає локомотивів, які тепер задіюють тільки для експортно-імпортних перевезень. Дійшло до того, що румунські компанії, які зайшли цього року на Закарпаття, домовляються про доставку асфальту вантажівками із Румунії, щоб не зірвати контракти і встигнути виконати роботи до настання морозів, каже Москаль. За допомогою він звернувся і до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Потяг Львів-Будапешт через Мукачево у не найближчій перспективі. Йдеться про створення зручного залізничного сполучення Львова та Будапешта через Мукачево. Причому обговорення на цю тему йдуть вже досить давно. І знову торкнувся її Віктор Довгань в Ужгороді 9 жовтня на обговоренні Національної транспортної стратегії 2030. За його словами, в планах реконструкція залізниці із європейської шириної колії Мукачево-Будапешт та також реставрація вокзалу в Мукачеві. Оціночно на ремонт окремих ділянок і відновлення інших буде потрібно близько 5 мільйонів євро. Також необхідно реконструювати лінію Львів-Мукачево, електрифікувати транскордонну ділянку Чоп-Захонь і запустити між містами поїзд класу Інтерсіті. Подорож зі Львова до Мукачева займе близько 2 годин, а від Мукачева через Чоп у Будапешт ще 3-3,5 години. Разом із тим відзначається, що цей проект розглядається на дальню перспективу. Біля Воловця із дороги вилетів автобус, у якому знаходились члени збірної України із самбо. Постраждало 5 людей. Близько 40 молодих спортсменів та тренерський штаб їхали до Сербії, де в місті Нові Сад з 13 до 15 жовтня пройде перший світ серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок. За словами хлопців, аварія сталася на повороті, автобус почало заносити і перевернуло на бік. Удар припав на лобове скло і передню частину транспорту. Постраждали 5 спортсменів, однак необхідну медичну допомогу їм надали одразу на місці. Зараз там працюють евакуатор, швидка та правоохоронці. По 500 пачок на руки мукачівські прикордонники затримали 2 контрабандистів. Прикордонний наряд відділу Дякове помітив 2 осіб, які несли на плечах в бік державного кордону пакунки із тютюновими виробами, обгорнуті у чорні поліетиленові пакети. Здійснити незаконне намагались 2 громадян України. Чоловіків затримали та доставили до прикордонного підрозділу. Правову оцінку діям правопорушників надаватиме суд. Цигарки прикордонники передали співробітникам ДФС. «Укрзалізниця» запровадить послугу повноцінного харчування в нічних поїздах. Про це заявив виконувач обов'язки голови правління ПАТ «Укрзалізниця» Євген Кравцов. Цитую. «І компот. У листопаді запропонуємо сервіс повноцінного харчування в нічних поїздах у меню перші страви, сендвічі, снеки, десерти», зазначає очільник залізничників.
Перше ХУС став локацією для половини учасників наймасштабнішого арт-заходу «Срібний мольберт». Власне, тут вони й приступили до написання картин міського пейзажу. Чи сподобалося місто учасникам конкурсу, звідки черпали натхнення художники і як вони справилися із поставленим завданням, знає Вікторія Василенець. Вона й продовжить. Срібний мольберт на Закарпатті проводиться вже втретє, стартував восени 2016-го. Основним місцем проведення конкурсу – живопису серед студентів України та Європи є Ужгород. Однак наразі ХУС став локацією для половини учасників мистецького заходу. Взагалі учасників 50, до ХУСТу приїхало 25, і 25 залишилося в Ужгороді. Так, у нас було відкриття офіційного конкурсу, і там методом жеребкування кожен тянув з назвою міста папірчик, і так визначалося, хто куди поїде. Загалом бажаючих взяти участь в конкурсі було близько 300. Заявки подавали не тільки з різних областей України, а й з різних країн. Були з Румунії, Словаччини, Угорщини, Польщі та Білорусі. Це тільки студенти, тому що це студентський конкурс і можуть бути ще магістри. Тобто з різних вузів в цьому році навіть могли приймати участь не тільки ті, хто вивчається мистецтво, а любі студенти, будь-які, які навчають, просто головною умовою було, щоб вони були студентами, але вони могли навчатися на будь-якому факультеті. Якщо вони мають талант і мають бажання прийняти участь, вони могли. Конкурсанти приїхали ще до одного мальовничого куточка Закарпаття, аби обрати особисто для себе місце локації для виконання першого етапу «Міський пейзаж». Обирати насправді було що, адже студенти під враженням від нашого краю, власне, перебування в ХУСТі почалося екскурсією. У нас був гід, який розповідав нам про наш чудовий край нашим учасникам. Далі ми поїхали, відвідали оленячу ферму. Діти дуже-дуже були задоволені, тому що це така зоотерапія, ми змогли погодувати їх. Були дуже прикольні баранчики, бігали по території. Далі ми поїхали, відвідали сироварню Бараново, відгустували сири. Повернулися в місто, піднялися на Замкову гору, побачили прекрасний краєвид. Діти мали можливість вибрати собі локації для сьогоднішнього дня конкурсу. Перший конкурсний день стартував із роздачі полотен та обідніх пайків. Студенти працюють над своїми роботами практично весь день, просто неба. Там дуже смачні бутерброди, яблучко, бананчики, водичка і солодощі. Координатор бажає всім успіху, сподіваючись, що погода не стане на заваді виконати заплановане. До речі, з самого ранку в місті натисує дощило. Нам дуже сподобалось, ми навіть не очікували, що буде так гарно. Дуже файне місто, дуже камерна атмосфера і багато чого красивого ми побачили. Взагалі дуже гарна організація, дуже гарно все це. Я ще не була на такому, була на різних пленерах всеукраїнських і різних, але такого ще не було в мене. Анастасія, як і переважна більшість учасників конкурсу, обрала для себе місцем локації Замкову гору. Подобається студентам і центральна частина міста. Містом своєї локації я вибрала площу Незалежності, Майдан Незалежності. Вот. І в связи з погодними условиями я вынуждена немного переместиться. Мене привлек сам мотив і построєння вулиці, здання і храм. Євгенія на Срібному мольберті вперше, однак на Закарпаття вже приїздила. Кілька років тому брала участь у живописному конкурсі імені Адальберта Ерделі. Зараз вона тут і вже готує полотно, на яке перенесе побачене. Тому такі погодні умови дуже нежелательні для живописців. Хоч погодні умови були не зовсім сприятливими та не відповідали настрою юних талантів, конкурсанти впоралися із завданням. Ззаду Замкова гора, яка дає дуже гарний другий план, і спереду стара будівля з виступами, з балкончиками дає гру в роботі. Я тут вже второй раз, і мені кажеться, з кожним роком цей конкурс все більше розвивається, і це круто. Руслан задумав у роботі пейзаж поєднати з однією з місцевих легенд. Мова про Хуський замок і замок Дракула. Ми відомо за легендою, що в цьому замку був ув'язаний граф Дракула. Ну і відповідно, скажімо так, є такі достовірні факти, що цей замок був зруйнований під час удару блискавки у вежу, де був захований порох. Ну і, скажімо так, хочу створити зовсім іншу легенду цього, що тут був ув'язнений дійсно граф Дракула, і потім після того, як він намагався втекти і зруйнував цей замок, і якраз записати це питання. Далі на учасників мольберту чекають ще конкурсні дні, другий етап конкурсу – портрет і третій – імпровізація. А от в Ужгороді стартував другий етап конкурсу «Срібний мольберт». За його умовами учасники мають писати в жанрі портрет. Але якщо минулого року вони малювали із натури, то цьогоріч зображують себе. Як усе пройшло, розкаже моя колега уже за мить.
пензель, фарби, мольберт та дзеркало. Замість звичного портрету з натури учасники срібного мольберту на другому етапі конкурсу малюють автопортрети. Передати власні емоції, риси характеру і, власне, свій образ за допомогою мистецтва зовсім не важко, зізнається художник з Ужгорода. Тарас каже, хто, як не ми самі, знаємо себе як найкраще. Важливо, в першу чергу, і технічне виконання, і манера, і знайти образ. Кожен дуже добре себе знає і малює. Тому, думаю, легко. Впевнено та з академічними штрихами на полотно переносить власне відображення конкурсантка срібного мольберту Євгенія. Мовляв, окрім свого таланту, важливо показати майстерність своєї школи мистецтв. І поки картина на початковій стадії, ставлять необхідні задачі для продовження роботи. Правильно скомпонувати зображення, передати всі свої характерні риси, а ще трохи свободи фантазії. Мені кажется, данные конкурсы есть смысл устраивать для того, чтобы ознакомиться с разными школами разных регионов. Я стремлюсь к некой свободе в живописи, то есть как академизм, но более свободный. На один день Закарпатський краєзнавчий музей став своєрідною галереєю. Тут можна не лише побачити, а й почути шурхіт того, як працюють молоді художники. Роботи всі різні за стилем та технікою виконання. Хоч завдання одне, але кожен митець шукає свій особливий стиль. Тому й не дивно, що часто-густо художники надихаються не лише власною манерою, а й природою. Це природа, тут, в принципі, зараз все таке у колориті певному, тому він і проявляється. Фінішна пряма срібного мольберту вже не за горами. Наступного дня на учасників чекає останній етап конкурсу «Імпровізація», де художники не обмежені ні в стилі, ні жанрі. Із конкурсами, призами та розважальною програмою в Мукачівському державному університеті відзначали професійне свято «День готельєра». У рамках програми заходу на розгляд журі були представлені готельні номери різної тематики та стилю. Активними учасниками свята були студенти, які зустрічали гостей та частували смаколиками всіх присутніх. Уже вп'яте студенти та викладачі зі спеціальності готельно-ресторанна справа Мукачівського державного університету відзначили День готельєра. Під час святкової програми відбулося і традиційне змагання між студентами всіх курсів кафедри. Бачите готельні номери. Кожен курс робить готельний номер в різному стилі. І спеціальна колегія з журі оцінює їх і перемагає кращий готельний номер. Після цього змагання буде в нас продовжуватися свято. У нас є також релакс-зона, є зона, де будуть малювати різні графіті. Як розповіли самі студенти, готуватися до свята почали одразу після літнього відпочинку. Найважче було обрати стиль номеру, а далі справа за малим. Підібрати елементи декору, наготувати смаколиків та підготувати переконливу презентацію для журі. Ми підготували для вас готельний номер в стилі фламінго. Так як вже літо пройшло і настали холодні будні, ми би хотіли, щоб ви хоч ненадовго, але перенеслися в нашу теплу атмосферу. Ми готувалися дуже емоційно, тому що це свято створено для нас. Нас відповідала ціла група. І, чесно сказати, всі готувалися до цього свята разом. Цей бізнес зараз дуже розвивається і дуже багато є різних закладів, які пропонують ті чи інші послуги. І щоб себе знайти на цьому ринку, ми повинні нашим студентам допомогти. Студенти, це вже п'ятий раз відбувається це свято, дуже багато підходів, бачень з боку студентів. Це навіть для нас інколи це і сюрпризом для цього свята. Але ми всі дуже приймаємо, радуємось і бажаємо їм успіху у цьому такому, скажімо так, складному професійному святі. Студенти кажуть, хоч виконане завдання святкового конкурсу ніяк не позначиться на записах у атестаті, їх це не зупиняє. Щороку, готуючись до свята, викладаються на повну, адже для них це не робота, а перш за все улюблена справа. Від початку навчання всіх ознайомили про те, що буде таке свято, і кожен старався собі підбирав стиль, приносив різні матеріали, щоб зробити цей готельний номер. От. Особисто можу сказати, що ми готувалися досить довго, тому що всі хочуть перемогти, а щоб перемогти, треба мати найкращий готельний номер.
У свою чергу викладачі підкреслили, подібні заходи є дуже важливими для майбутніх фахівців готельно-ресторанної справи, адже вони формують найголовніше – практичний досвід роботи. Студенти поряд із навчальним процесом, лекціями, практичними повинні відчути на практиці специфіку своєї спеціальності, сфери, в якій вони будуть після закінчення працювати. І дуже важливо, щоб вони проявляли певну свою креативність, створювали якісь нові продукти або привносили щось нове в ту сферу, по якій вони вчаться. Тому такі свята, вони, думаю, що дуже важливі в плані розвитку, професійному розвитку студентів. 8 жовтня у рамках Wizz Air Kyiv City Marathon команда із 4 бігунів Дмитра Харченко, Василя Беце, Тараса Сало і Вадима Рогозівського виграла естафетний забіг на 42 кілометри. Нагороду спортсмени отримали пам'ятні кубки та сертифікати від спонсорів. Наш земляк, житель Воловця Василь Беца, ділиться враженнями. Каже, у марафоні естафету поділили на 4 етапи. 3 ділянки по 10 кілометрів і фінальний 12 кілометрів. Він біг другий відрізок і спортсмен шалено радий, що в бігові змагання в Києві набирають все більшого масштабу. Та й взагалі, за його словами, бігати стало модно. До слова, всього за першістю у естафеті боролися близько 150 команд, а сам київський марафон зібрав більше 10 тисяч учасників з 52 країв світу. Тож, знай наших! І ще одна красива історія з рубрики «Знай наших». Мерехівчанка Анна Якимець здобула титул «Міні-міс світу 2017». Юна красуня гідно представляла закарпатське містечко на конкурсах краси та моди різних рівнів. Та нещодавно її колекція поповнилася золотою короною, яку вона забрала у грецькому місті Солоніки. Про свої досягнення дівчина розповіла представникам мас-медіа на прес-конференції у Берегівському будинку культури. І наша Ірина Ковальчук теж готова ділитися враженнями від спілкування. Міні-міс світу 2017 стала Анна Якимець із закарпатського прикордонного містечка Берегово. Новина швидко облетіла всю Україну, але особливо потішила берегівчан. Гордимося нашим рівнем. Дуже рідко таке буває. Ми дуже раді за неї. Передаємо велике вітання. Звісно, приємно. Приємно. Дівчина, яка входить до сотні видатних дітей України, захоплюється верховою їздою, рукоділлям, малюванням, катанням на лижах, танцями. Анна – неодноразова дипломантка та лауреатка всеукраїнських та міжнародних танцювальних конкурсів та фестивалів. Також брала участь у проєкті «Почесного громадянина». Крім того, юна красуня займається благодійністю. 11-річна школярка із багатодітної сім'ї, де четверо дітей, каже, їх підтримка дуже важлива. Мені подобається Ваня те, що вона завжди оптиміст, вона допомагає всім нам з рідними труднощами. І завжди готова допомогти нам. Вона дуже добре учиться, у неї дуже хороші оцінки. І вона дуже добре знає математику і українську. Хороша подруга, ми її підтримуємо, ми завжди їй бажаємо хорошого. Міні-міс Закарпаття 2016, гран-при Міні-міс Україна 2016, Міні-міс глядацьких симпатій, перше місце на модельному конкурсі в Монте-Карло в Монако, володарка титулу The Best Child Model of Europe 2017 року і нарешті гран-при та золота корона всесвітнього конкурсу краси Little Miss World. Такі здобутки Анни Якимець. Про свій шлях до перемоги на світовому конкурсі краси дівчина розповіла представникам мас-медіа на прес-конференції у Берегівському будинку культури. Щодень репетицій по 4-6 годин, уроки дефіле, уроки танців, уроки гімнастики та англійської мови. Ідіть до своєї мрії і не зупиняйтеся, тому що все можливо. Вирішили швидкий сертифікат, і я хочу витратити на благодійність. Нещодавно я була в Журавській школі інтернат слухані мене. Планую поїхати в будинок престарілих та Берегівську школу інтернат. В даний момент я ще не знаю, чи пов'яжу моделі бізнес, тому що до цього часу я завжди мріяла стати бізнесменом. Привітати переможницю конкурсу краси прийшли танцюристи із колективу, з яким Анна виступає вже 7 років, і талановиті берегівчани з концертною програмою, повітряними кульками та солодким сюрпризом. Саме таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що побачите у часі п'ятниці, дізнайтеся далі.
робота із сім'ями. У Мукачеві відбувся виїзний семінар духовенства. Рекреаційні пункти – альтернативні методи для відпочинку на Закарпатті. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. В студії працювала Олександра Балог. До нових зустрічей!